Українські воїни ліквідували близько 470 російських загарбників. Також за добу, що минула, Сили оборони знищили 11 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем та ворожий танк. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 18 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 183 тисячі 130 окупантів. Російська армія втратила 3661 танк і 7098 бойових броньованих машин. Знищено 2810 артилерійських систем загарбників. На 538 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 5676 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2353 безпілотних літальних апарати ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 330 одиниць. Дані уточнюються.